Фармадол – таблетки від головного болю. Саме краю. Дуба зелений. Ух ти. Дуба зелений. А хто ж тебе буде рубать, як я буду маршировать? Дуба зелений. Вино червоне. Так класно звучить. Звучить круто. Вино червоне. А хто ж тебе буде пити, як я буду в землі нити? Вино червоне. Хлопче молодий. Хлопче молодий. Інший мене буде пити, а ти будеш в землі нити. Хлопче молодий. Інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче молодий. Вау! О, ти добре. Привіт, це Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21:00.